Нашому небу було кілька влучань. На жаль, є жертви. Станом на цей час у переліку загиблих за цю добу від російських ударів четверо. Мої співчуття рідним та близьким. Пошкоджена енергетична інфраструктура, а також цивільні об'єкти. Поранено двоє людей. Енергопостачання відсутнє в Одесі та більшості громад Одеського району. Найбільше відключень станом на цей вечір – Вінниччина, Київщина, Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина, Хмельниччина і Черкащина. Але зробимо все, щоб повернути стабільність. Хочу подякувати силам ППО, нашим енергетикам і нашому народу. ППО. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається. Слава Україні!